за те, що ви залишаєтеся з нами. Ми розпочинаємо юридичну консультацію у громадській приймальні. Факт залишається фактом. За результатами нещодавніх досліджень, з 2000 опитуваних українців 45% висловило позитивне ставлення до спільного проживання чоловіка та жінки без офіційного шлюбу. Здається, що штамп у паспорті – це зовсім дрібничка. Однак насправді він виконує величезну функцію – захищає майнові та інші права подружжя і їх дітей. Існує думка, що в цивільному шлюбі з юридичної точки зору жодних прав немає, і потім все залежить лише від совісті одного з них. Однак це не зовсім так. Детальніше вже за мить. Все про цивільний шлюб сьогодні нам роз'яснить юрист пані Соломія Слижук. Пані Соломія, дуже рада вас вітати. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, 223-0871, за цим номером телефону ми вже чекаємо всіх ваших дзвінків на тему саме цивільного шлюбу. Дійсно, так складається, що наразі, саме якщо говоримо про сучасний стан, так складається, що саме цивільний шлюб, він досить часто саме і є тим видом шлюбу, який обирають молоді пари. Ми чекаємо від вас запитань на тему того, яким чином юридичні аспекти вирішуються, яким чином розділяється майно, з ким залишається дитина, одне з таких питань, яке найчастіше виникає. Долучайтеся, розповідайте ваші історії, ми вже готові вас почути. 223-0871, вже чекаємо на дзвінки кожного з вас. Отже, пані Соломія, давайте взагалі з точки зору юридичної роз'яснимо, що таке цивільний шлюб і чи взагалі таке поняття в юриспруденції. Прошу. Насправді, жодним нормативно-правовим актом не роз'яснено поняття, визначення цивільного шлюбу. Угу. І взагалі в законі немає такої дефініції. Навіть частіше ми можемо спостерігати за тим, як колеги, навіть в практиці верховних судів, вони вживають таке визначення, як фактичні шлюбні відносини, угу, або фактичний шлюб. Навіть інколи дуже часто люди плутають. Вони розмежовують цивільний шлюб та церковний шлюб. Насправді це неправильно. Цивільний шлюб – це я зараз поясню, що означає. У нас є цивільний шлюб, угу, офіційний шлюб, зареєстрований у відділі спеціальному, наразі це відділ реєстрації актів цивільного стану. Так, так. І церковний шлюб – це окремо. Угу. Цивільний шлюб – це, власне, коли люди проживають однією сім'єю, ведуть спільне господарство, але офіційно не реєструють таких стосунків. Тобто вони не є одруженими. Які факти можуть говорити про те, що потім, якщо доведеться доводити це у суді, що саме це був цивільний шлюб, що це було спільне проживання? Спільне ведення господарства, угу, спільні діти, спільно нажите майно, спільні фотокартки, відео, спільний відпочинок, угу, свідчення свідків. Тобто про є те, важливими що, доказами. Про те, що саме ці факти, вони будуть говорити про те, що це дійсно люди спільно проживали. Спільно проживали, да, і були у стосунках, власне, які ми називаємо фактичними шлюбними стосунками. Є якийсь період часу, після якого вже можна вважати, що це можна вважати там цивільним шлюбом? Ні, чи такого фактично немає, не встановлено. Тобто це може бути і 3 місяці, півроку, раніше, було, да, встановлено, зараз немає. Після прийняття нових нововведень 2004 року у законі вже таких обмежень немає. Так, пані Соломія, дуже дякую вам. Давайте почнемо розбирати саме з такого найбільш наболілого питання в цивільному шлюбі. Яким чином взагалі встановлюється батьківство саме ось у такій парі? Дивіться, є дві умови встановлення батьківства. Перше – це за заявою, спільною заявою обох із подружжя, угу, або із заявою батька, власне, тому що матір і так вказує свої дані у медичному закладі. Так, так. І друге – це за рішенням суду. Умови, за яким рішення може, умови, за якими суд може винести рішення про встановлення батьківства, це перше – відсутність зареєстрованого шлюбу, друге – відсутність спільної заяви обох із подружжя, і третє – це відсутність заяви одного із подружжя. Угу. Суб'єктами подання такого позову може бути як батько, котрий хоче встановити батьківство, як матір дитини, це може бути опікун, піклувальник, чи людина, яка особа, яка безпосередньо опікується цією дитиною. Так, дуже дякую. У нас є запитання до вас. Давайте послухаємо. Добрий день. Алло. Добрий день, раді чути вас. Я по темі хочу задати. Прошу, будь ласка, говоріть. Ставте запитання, ми вже вас чуємо. В цивільному шлюбу. Так, так.
Мені зараз відключати телефон? Чи ні, не відмикайте взагалі телефон. Не відмикайте телефон. Ви краще виключіть телевізор. Зараз вимкнути, так? Так, телевізор вимкніть і нам говоріть ваше запитання. Ага. Ми вже раді вас чути. Будь ласка, ваше запитання з приводу цивільного шлюбу. Дуже сподіваюся, що саме якраз по нашій темі. Добрий день. Добрий день. Прошу, говоріть. По цивільному шлюбу я ж кажу, що я хочу запитання дати. Питайте, задати. Питайте, ставте запитання. Вам запитання дати? Так, ви вже в прямому ефірі. А, вибачте. Нічого. Я по-русски буду говорить. Звичайно, як вам зручно. Значить, пара жила несколько лет в, ну, як, не считается, что гражданский брак, а просто друг друга это все устраивало. Он гораздо старше нее. У него есть семья, и, вернее, была семья, двое детей, он платит там алименты. Он сразу девушку предупредил, что я жениться не буду, и ребенка я не хочу иметь. Угу. Ну, они прожили вот 2 или 3 года, и в конечном итоге она без его согласия забеременела. Так. Вот такая вот ситуация. І я так розумію, що потім у вас виникло питання з приводу грошей, яким чином виділяти гроші, ну, правильно? Ну, вона забеременела, він ребенка, він говорить, що мені вже поздно воспитувати дітей, мені треба цих 2 дітей поставити на ноги. От як бути? Так, почули, дуже дякую. Ви... Практична ситуація, життєва. Я вам дуже дякую, що ви її розповіли. Прошу, пані Соломія, яким чином тут діяти? Дивіться, по-перше, потрібно у нього уточнити, чи в нього розірваний попередній шлюб. Угу. Тому що у випадку якщо вони не розлучилися з його попередньою дружиною, тоді пріоритетним буде той шлюб, який офіційно зареєстрований. Так. Розумієте? І в такому випадку вона може лише визнавати батьківство за умов, які я тільки щойно якраз і сказала. Перше, це за рішенням суду, оскільки ну, його згоди немає, це зрозуміло, ми вже розуміємо. Що це буде судове услідок? Це у випадку ми подаємо звертаємося, верніше, до суду, і у судовому порядку тоді вже визнається батьківство за ним. Яким чином буде потім можливість? Якщо, вибачте, будь ласка, обов'язковою умовою ну, буде його розірвання попереднього шлюбу. Тому що до тих пір, поки шлюб не буде розірвано попередній, він не, ну, батьківство просто не визнають. Угу, тобто... Вони, ну, позовну заяву навіть не приймуть, в принципі, до розгляду. Тобто, якщо не буде визнано батьківство за судовим розглядом, немає ніяких підстав для того, щоб претендувати на якусь там грошову компенсацію? Так, це вірно. Так, дякую дуже. Важка справа. Яким чином, взагалі, порадимо перший крок тут робити? Подавати одразу до суду і... Ну, перший крок – це, звичайно, завжди домовлятися з людиною. Ну, це потрібно було... Потрібно було до того часу якось узгодити ці питання. Тепер, і взагалі, навіть коли люди проживають у цивільному шлюбі, питання стосовно спільної власності, майнових прав, маю на увазі, з приводу дітей і таке інше потрібно узгоджувати, власне, в період цього шлюбу. Тому що після це дуже важко і судова тяганина приносить... Багато проблем. На вашу точку зору особисто, от у цій ситуації є сенс взагалі подавати до суду саме от визнання батьківства і далі аліменти там? Якщо він розлучений, то так, звичайно. Якщо буде достатньо підстав, що вони вели спільне господарство, наприклад, те, що вони споживали спільною сім'єю, докази свідків, можливо, якісь листування, фотокартки, проведення, знову ж таки, спільно вихідних, відпусток і тому подібне. Можливо, є якісь підтвердження того факту, що він піклувався про цю жінку, чи запитував про дитину, якось вони вели переписку. Багато. Розумієте, кожна ситуація є індивідуальною. І ми можемо просто, ну, зараз телеглядач могла не сказати багато нюансів, які були у їхніх стосунках. Так, які могли би повпливати на визнання батьківства. Так, дуже дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Хотіла вас поздравити з сьогоднішнім праздником. Хотя бы не Тетяны, но с днем студента, поскольку вы гораздо моложе выглядите своего возраста, поэтому с днем студента вас можно поздравить. А вопрос конкретный. Не кажется ли вам, потому что я не до конца понял разъяснение в начале программы, есть понятие официальный шлюп, цивильный шлюп, как вы его называете, хотя я его называю просто внебрачные отношения, и вот почему сейчас скажу. И церковный. Вы так и не разъяснили, просто сказали, что оно идет отдельной
положением. И вот почему. Потому что в официальном шлюбе и церковном есть такое понятие, как клятва. То есть официально обещают очень часто под видеокамеры при свидетелях, что я буду до конца жизни там с ней или с ним в браке, в отношениях. А тут как бы никто никому клятву не давал. Возможно, какие-то есть свидетели. Еще нужно доказать, дети, это... потому что, вы понимаете, там экспертиза проводится. Поэтому все-таки вот такие размышления, пожалуйста, прокомментируйте. Я вам дуже дякую за такий дзвінок, але ж ви розумієте, що наразі от ті аспекти, про які ви зазначили, вони більш моральними. Ми все-таки тут з такої холодної юридичної точки зору розглядаємо, тому що ми розуміємо, що саме цивільний шлюб, він, не дивлячись на те, що, можливо, і не є офіційно зареєстрованим, однак та чи інша сторона, вона матиме права на майно або на дитину, якимось чином потім треба буде врегульовувати ці відносини. І саме тому ми ось таким холодним, розрахунковим саме таким текстом сьогодні розмовляємо, тому що говоримо про практичні і фактичні моменти. Але ті аспекти, які ви зазначили моральні, вони також, ми не можемо говорити, що вони не є важливими. Я вам дуже дякую за те, що ви про це дійсно поговорили. Прошу, пані Соломія. Ну, я, напевно, почну, навіть не знаю, краще вже зараз церковного, тому що я так тоді відступила. Угу. Церковний шлюб, справді, це ті стосунки, які реєструються у церкві чи у якомусь іншому закладі релігіозному, де справді люди дають клятву, але, мусимо так цинічно говорити, вони, в принципі, не впливають ніяким чином на юридичні обов'язки. На юридичні аспекти цього питання, так. Навіть якщо ви перебуваєте, знову ж таки, ну, можливо, я краще не буду називати цей шлюб цивільним шлюбом, а, скажімо, справді, фактичні, якщо ми перебуваємо в фактичних шлюбних відносинах і паралельно укладаємо церковний шлюб, все одно... Юридично це ніяк не підтверджено. Все вірно. Тому я на початку програми вирішила ось так розділити. Угу. Що я можу сказати з приводу цивільного шлюбу, знову ж таки, і офіційно зареєстрованого? Ці поняття... Законодавець вирішив якось, скажімо так, застрахувати от двох людей, тому що люди можуть проживати по 20-30 років разом і наживати майно, ростити дітей, будувати будинки, придбавати нерухомість. Так. І після розлучення, навіть розлучення це так дуже голосно сказано, тобто після розірвання цих стосунків, в принципі, хтось може залишитися ні з чим. І тому я ж знову повторююся, з 2004 року законодавець вирішив впорядкувати, владнати і перестрахувати двох осіб, які вирішили вести такий спосіб життя. Угу. Тому, в принципі, в сучасному суспільстві досить поширеними є такі стосунки. Так, там за деякий час люди приживаються, придивляються і, в принципі, можуть придбавати те чи інше майно, знову ж таки, да, заробляючи на це власними зусиллями, чи там хтось один з подружжя, чи обоє, вкладаючи у це свої кошти і свої сили. Так, дуже дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо сім'я прожила 19 років у цивільному шлюбі, повінчені, потім, через 19 років, дружина раптово померла від сердечного приступу. Вони в цей момент доглядали маму, її маму, яку відмовився брат її доглядати. Скажіть, будь ласка, чи має чоловік право на майно, проживши 19 років? Почули. На майно матері? Почекайте, будь ласка. На майно матері? На дружини, не на матері. Маму вона забрала до себе і доглядала. Тобто вони проживали разом з чоловіком, і в цієї жінки, котра померла, було майно. Було майно, квартира. Квартира. Так. Матір її померла також? Чи ще й... Мама через місяць померла, після неї теж. Про яке зараз саме майно ми говоримо? Про через цю квартиру? Через місяць після дочки. Вас цікавить саме ця квартира? Так, да, тепер квартира, брат претендує на цю квартиру. Її брат. Це сусіди, свідки всьому, що вони прожили, що в їх було спільне господарство. А діти у неї є?
Діти у них є від спільні дітей? Дітей не було. Почули. Ще одне запитання, ні, почекайте. Прошу. А за дружиною своєю він доглядає? Ага, вона раптово померла. Раптово? Все, я зрозуміла. Дякуємо, почули, прошу. Дивіться, так складається, що спадкувати чоловік, котрий перебував у цивільному шлюбі з жінкою більше 5 років, може в порядку 4-ї черги. Її брат рідний – це 2-га черга спадкування. Угу. Змінювати цей порядок і спадкувати на умовах таких самих, як спадкує брат, він може лише за умови, якщо він доведе, що він матеріально забезпечував свою дружину, доглядав за нею, чи якимось іншими способами допомагав їй. На жаль, ось так. Але якщо, наприклад, ця квартира була придбана нею у період цивільного, в період проживання в цивільному шлюбі з цим чоловіком, угу, то він може доводити те, що це майно, спільна сумісна власність, так, і одна друга його частина у цьому майні, тому його, вірніше, його дружини брат має право претендувати, в принципі, лише на 1/2 частину. Тобто наразі... Якщо це майно не дароване їй, якщо не приватизоване, тоді і набуте у період перебування в цьому шлюбі. Цих 19 років, так? Так. Я так розумію, що якраз зараз має бути судове визнання саме от фактичних шлюбних відносин, правильно? Так, це, в принципі, одне провадження. Є практика, коли суди відмовляють і вказують на те, що спочатку потрібно визнавати цивільний шлюб, а потім вже ділити майно. Насправді це не так. В одному провадженні можна одразу надавати всі необхідні докази, визнавати цивільний шлюб. Угу. І тоді вже ділити спільне нажите майно. Так, дуже дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день, шановні жіночки. Красиві, файні. Дякую. Я хочу вам розповісти історичний факт. Прошу. Була велика Друга світова війна. Мої батьки були в цивільному шлюбі, але мешкали разом. В військових частинах скрізь це було разом. І ми одержали атестат з грошима. Угу. Була прийнята така постанова уряду, що всі діти, які позашлюбні або в цивільному шлюбі, мали право одержувати атестати грошові. На... Так що, бачите, держава якось чином захистила, забезпечувала дітей. Угу. Знаєте ви цей факт чи ні? Так, дякую. Ну, я так розумію, що продовження питання, чи є зараз подібні взагалі моменти, передбачені державою? Прошу, пані Соломія. Ну, я можу сказати, що держава захищає права дітей, згідно Конституції, які перебувають, які народжувались і в офіційному шлюбі, і в неофіційному на рівні. Однаково. Тобто, да, ніяких розмежувань і обмежень діти, звичайно, не мають. Угу. Ну, тобто, навіть ми говорили вже попередньо про те, що аліменти, знову ж таки, можна стягувати з батька, навіть, ну, там... Розумієте? Так, навіть якщо люди не, особи не перебували у офіційному шлюбі. Так, дякую дуже. Ще раз нагадаю, 223-0971, говоримо сьогодні про юридичні аспекти цивільного шлюбу. Я у вас, пані Соломія, хочу запитати, якщо є майно, яке придбане в кредит, яким чином тоді у цивільному шлюбі визначається, хто має сплачувати за нього? Ой, це дуже складна процедура, навіть не у цивільному шлюбі, а і у офіційному. Тому що, на жаль, розділу боргів законом не передбачено. Розділ майна передбачено, боргів не передбачено. Можна робити таким чином. Наприклад, візьмемо такий приклад, якщо пара там брала кредит, ну, пара, звичайно, кредит оформляється на когось одного. Так. Вони брали кошти на купівлю квартири. Припустимо, так. Так, то, звичайно, така квартира буде належати до майна спільної сумісної власності, а кредит виплачує один із подружжя. Угу. Правильно? Ми можемо звертатися до суду про, з проханням про розподіл
оплати кредиту між двома особами. Але зазвичай це не в інтересах банку, ви самі розумієте, тому що їм краще потім стягнути, ну, наприклад, якщо це іпотека, так, там, їм краще потім стягнути повністю квартиру, ніж розбиратися там з однією, другою де частиною. Частина, тому інша частина. По практиці, це навіть проблематика кредитних договорів по практиці. Чому? Тому що це майно належить на праві спільної сумісної власності подружжя, а оплачує тільки хтось один. Угу. Тому, в принципі, банки дають відмову одразу. Що може зробити другий із подружжя? Це звернутися до суду за відшкодуванням його коштів, його фінансових можливостей, да, які він вніс, за, ну, тобто оплатив кредит за те чи інше майно. Угу, тобто ось є декілька чином варіантів. Дякую дуже. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу, будь ласка. Скажіть, будь ласка, мені таке запитання. В моїй подруги вона жила в цивільному шлюбі і раптово помер чоловік. Я не пам'ятаю, скільки років вона прожила. І їй навіть не відтягали в моргу тіло, тому що вона не була його законною дружиною. Я, в принципі, в тому самому стані. Я 14 років в цивільному шлюбі, на мене вийти вже люди. І його діти з ними не спілкуються, мої діти теж з нами не спілкуються. І не доводили суд. Ось така от ситуація. І що не видавали? Що в ситуації робити? Вибачте, будь ласка, а що не видавали вам після... Ну, не мені. Це, мені так, так, ваші... так, так, а яке запитання? В чому проблема у вас? Померлого цивільного чоловіка. Так, навіть... Сказали, що нехай родичі забирають або діти, або там сестри, брати, батьки. Так, дякую, почули. Навіть після смерті не хотіли навіть тіло віддавати, тому що говорили, що це неофіційна особа. Це хто не відповідає? Якщо дружина прожила в цивільному шлюбі, ніяким чином не хоче співпрацювати, якщо немає ніяких офіційних підтверджень, що це саме є дружина. Що робити в такому випадку? Це повністю можна зрозуміти. То там малий термін, скільки там, ну, до тижня, да, максимум. Угу. І за цей час ти не зможеш довести те, що справді ви перебували у цивільному шлюбі. Ну, навіть якщо таку структуру ми приведемо свідків, то вони, в принципі, на це не будуть звертати увагу. Звичайно, звичайно, у них так само є покладені на них обов'язки і свої норми, якими вони керуються. І справді вони мають віддавати рідним людям. І вони, угу, краще вони віддадуть рідним людям вже, тобто це тіло, але тобто це не будуть брати на себе відповідальність. Таку, так, давайте послухаємо швиденько останнє запитання. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Я з жінкою прожив більше 15 років, в неї дітей немає, тільки племінник один є, який має право на наслідство. Квартира – це її приватизована. Угу, почули, прошу. Яке право має на квартиру, якщо є племінник, але живуть у цивільному шлюбі? Ну, якщо приватизована, племінник, так, значить, має, в принципі, після смерті. Угу. Я так розумію, після смерті дружини. І так, якщо, яке має право? Може за четвертою чергою, правильно, спадкувати, в принципі, все майно, тому що племінники і інші родичі – це вже п'ята черга, угу, спадкування. Так. Тобто це якраз ще черга. Хоча племінник, якщо племінник, ну, дивлячись, як це там в другому поколінні чи в третьому, якщо, наприклад, це син там чи дочка, син скоріше, рідного, син рідного батька, то племінник спадкує за рідним своїм батьком. Угу. У такому випадку тоді вам потрібно буде змінювати черговість, знову ж таки, доводити так, що ви піклувалися про цю жінку, допомагали їй матеріально і так далі. Угу. І тоді ви тільки зможете спадкувати по одній, другій на рівні з цим племінником, якщо немає більше ніяких пані родичів. Пані Соломія, вдячна дуже вам за розмову, дуже дякую, дуже активна і насичена розмова на сьогодні вийшла. Я нагадаю, що про юридичні аспекти цивільного шлюбу нам сьогодні розповідала юрист пані Соломія Слежук. Завершимо на цьому юридична консультація, далі новини, новини спорту, а після них ми побачимося з вами у депутатській приймальні, до якої сьогодні звітає депутат від фракції «Свобода» пан Володимир Бохняк. Нам буде про що поговорити, тому, будь ласка, не перемикайтесь.